У Херсоні протягом минулого дня поранення отримали шестеро людей. Росіяни гатять по місту і області з усіх видів озброєння. Кілька разів на день через постійну загрозу на Херсонщині триває евакуація дітей. Їх за бюджетний кошт везуть подалі від лінії фронту. У Карпатах вони проведуть щонайменше два найближчі місяці. Як збиралися в дорогу, бачила наша Тетяна Савуля. П'ятирічні Міра та Михайлик разом зі старшою сестрою Кірою готуються до подорожі. В руках найцінніше – улюблені іграшки. Родина живе у передмісті Херсона. Вибухи чують щодня. Тож, коли запропонували вивезти дітей подалі від лінії фронту у Карпати, батько одразу погодився. Доводилось частково жити в Миколаєві, частково в Камишанах, коли було тихіше, бо громкіше. Ну, а от зараз з'явилась можливість на відпочинок відправити. Поряд чекає на автобус і п'ятирічний Матвій. Вже придумав, чим займатиметься у горах. Сіски гулять. Інколи, звичайно, лякається. Таке буває, що поряд був прильот, сусідам був, то злякався. Ну, а потім швидко якось вже привикли. До чого не можна, звичайно, привикати, але потрохи адаптувався. Мама Матвія – медсестра, каже, відповідальна не лише за свого сина, а й за інших малюків. Усього супроводжує до Івано-Франківщини 29 дітей. За бажанням їдуть і батьки. Ми їх відправляємо не менше, ніж на 2 місяці до кінця зими. Однак діти, які захочуть перебувати довше разом з своїми батьками, чи незалежно від того, батьки захочуть залишатися чи ні, діти там зможуть перебувати скільки вони будуть цього потребувати. Школярка Олександра їде на відпочинок сама та, каже, не переживає, впевнена, знайде там багато друзів. Був прильот під мій дім. Немає вікон, дуже холодно. Їду відпочити, щоб трішечки можна було якось змінити свої думки, атмосферу трішечки, а то друзі всі виїхали. За останні 3 місяці лише з Херсонської громади на відпочинок вивезли зо 300 дітей. Із Херсона Валерія Забірко, Тетяна Савуля, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».